Вона ніколи не продавала свої роботи, але через війну на Сході рішення змінила. Мисткиня та співачка Анжеліка Рудницька виставила на продаж колекцію вишитих власноруч подушок. Третину зароблених грошей Рудницька збирається передати на лікування українських солдат. Біль, який ми всі і потрясіння, які ми переживаємо останнім часом, вони настільки мене глибоко ранили, і війна забрала мого дядька, і ну, я сприймаю це от як там особисте горе, втрату кожної людини, і кожен постіл, це постіл в моє серце. Виставка робіт Анжеліки Рудницької відкриється сьогодні в Києві в Національному музеї літератури.